Сквер Прибрежний та парк Східний. Зараз ці об'єкти знаходяться на реконструкції. Що саме там роблять у департаменті парків та рекреації, чітко сказати не можуть. І скільки бюджетних коштів пішло на ремонт, теж невідомо. Однак відкриття вже запланували на 14 вересня, День міста. В принципі, ну, по моїм розрахунком, якщо місто буде виділяти, ну, ідеально, це в районі 500 мільйонів, тоді можна спокійно, шаг за шагом, в течение нескольких років привести більшу частину зелених зон в порядок. По об'ємам зелених зон, от можна одразу сказати, що на город-мільйонник по нормативам повинно бути порядка 1500 гектар. Та як би не займалися зеленими зонами Дніпра, парки поки що залишаються осторонь. А це обличчя нашого міста, вважають дніпряни. І за словами директора департаменту парків і рекреації, реконструкцію парків запланували аж на наступний рік. Зараз ми знаходимося у парку Лазаря Глоби, де вирішили запитати місцевих жителів про стан парків у Дніпрі. В даному випадку наш улюблений парк Глоби просто кричить «СОС», його потрібно спасати. Потрібно спасати це озеро, потрібно допомогти нашим птицям, потрібно якось побезпокоїтися о нашій зелені, тому що дуже багато дніпропетровців, дніпровців нинче люблять це місце і проводять тут своє свободне час, вихідні дні. Я дивлюся, висихає вода, вона зелена, жутка, і лебедей нет. От навіть внучка звернула увагу, каже, куда они делись. Последние годы было 3 лебедя, а потом и их не стало. А от Ольга приїхала до нас у гості з Херсону. Тут жінка провела свої юнацькі роки. Зізнається, трошки засмучена прогулянкою місцями своєї юності, бо більшість видатних місць занепали. Ну, случайно опустилась по каким-то лесенкам і поняла, що то в отличие, вот у нас в Херсоне тоже было когда-то, когда мы в него приехали, было большое лебединое озеро, на котором жили лебеди, было все очень красиво. К сожалению, сегодня в Херсоне этого озера нет, поэтому очень обрадовалась, что такое озеро есть в Днепропетровске. Но мне очень хотелось бы, чтобы вокруг этого озера были ступеньки, по которым маленькие дети без помощи родителей могли бы спуститься. Мешканці Дніпра просять місцеву владу звернути увагу на парки, бо тут найчастіше гуляють діти. Яна Степаненко, Дар'я Ланевич, Open News, телеканал «Відкритий».